І першим щасливчиком стає Кобі Осман. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик. Його немає. Наступний. Максим Абрамович. 500. Також немає. Марко Стровський. Відсутні на врученні дипломи. Це як 5 годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це ми? В дубі, чувак. На вашій вечірці вбили карлика. І ви під підозрою. Цієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон надере вам зад. Готуйте вазелін. Від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись ноутом, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп. Чи спробують, можна лагодять роутер? Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так, зараз набираємо хештег селфі-паті. Стопудово тут уже тонне відео. А ну розійшлись! Хто дозволив набухатись дитині? От гадство! Це ніфіга не кіндер! Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи, вечірці кінець, а значить кінець і нам. Яка вечірка? Ти нормальний? У нас, бляха, трупак на газоні! Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все, лежить собі так до ранку і добре. Твою швайку, де він пісає? Він зомбак! Ніякі всраці не зомбак! На основі історій людей, яких ви фоловите. Спокійно, ваш декан у порядку! Отже, вилобки! Зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно! Писько ріг, ти веселковий! На! Я вища істота, не чіпайте мене! Кукла нема! Бляха, нас посадять всі! Заспокойся, стекло! Що заспокойся? Ти створюєш проблеми, падло ти мале! Селфі-паті. Цієї весни у всіх кінотеатрах країни.